А зараз такий пішов надзвичайний дощ. Дуже гарний дощ, курай, сука. Повернуй! Де дощ буде набувати землю нашу, земельну. Господь нам подарував цей дощ, Господь. Алілуя! Це дуже, це дощик, він коштує мільйони, мільйони, тому що все буде підніматися, рослинка та буде виростати. Ну а як? Це повністю. То нічого, що ми сьогодні не викопали. То нічого. Завтра в 3-й ранку, десь вийшло не проспати. То нема. Ну. Так, ну, спайно.